Наше місто Славута, воно таке творче, і дуже багато у нас є таких творчих колективів, і дитячих, і молодіжних, де хотіли би себе реалізовувати. І нашої сцени в міському палаці культури це замало. В школі у нас займається біля 400 дітей, і саме в цьому приміщенні у нас навчаються дітки класу хореографії, де відвідують десь близько 80 дітей. Тут планується проводити, демонструватися і кінофільми. Люди нашого міста, і не тільки, вони вже мріють, щоб попасти на показ кінофільмів. Я думаю, що центр мистецтв, він щоденно буде заповнений такою творчою атмосферою.